січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Фух, наче все. Привіт, любі слухачі! Отож, настав час поговорити про місяці. В українській мові місяці не схожі на англійські назви. Вони відрізняються. Наприклад, January – це січень, а June – це червень. Тому багато з вас, хто вивчає українську, можуть мати проблеми з тим, як їх запам'ятати. Можливо, вам важко запам'ятати місяці українською. Для цього нам прийдуть на допомогу асоціації і трохи уяви. Вперед! Перший місяць нашого календаря – січень. Чому така назва? Особисто я не знаю. Не маю поняття. В інтернеті доволі таки складне пояснення, тому я вигадала своє. Чи ви чули колись про Запорізьку Січ? Це місце козаків. Звідти походить наша незалежна Україна. Тому перший місяць року – це місяць січень. Україна починається з Запорізької Січі, а Новий рік – з січня. Другий місяць нашого календаря – лютий. Лютий – це ж просто. В лютому лютує зима. Слово «лють» означає rage – сильна злість. Roar. Зима злиться, можна сказати. Тому взимку так холодно. І в Україні також багато снігу. Лютий лютує. Третій місяць по рахунку – березень. В цьому місяці день народження моєї мами і мами одного з учнів на Ітокі. Ітокі – це платформа, де я пропоную онлайн-уроки української. Посилання буде в описанні. Все одно, чому березень – це березень? Слово «березень» походить від слова «береза», що означає birch tree. І це є улюблене дерево моєї мами. У березні також можна пити березовий сік. Це дуже смачно та корисно. Отже, береза у березні.
4-й місяць нашого календаря – квітень. Особисто це мій улюблений місяць. Я дуже люблю цей місяць, тому що я обожнюю цю назву. Слова квітень і квіти дуже схожі. Я дуже люблю квіти. Я думаю, ми всі любимо квіти. Квіти у квітні. Сподіваюся, це можна запам'ятати. 5-й місяць по черзі – це травень. І це дуже просто з асоціацією, як на мою думку. Це не складно. Варто лише запам'ятати, що після квітів трава. Трава зелена, і у травні все зелене. Отже, якщо у квітні квітнуть квіти, то у травні трава. 6-й місяць – червень. Англійською – June. Я чесно думала, що назва цього місяця походить від слова червоний. Давайте запитаємо нашого вірного оракла інтернет. Червень за однією з теорій – назва місяця утворена від слова червець. Народне найменування кошенілі, невеликої комахи, із якої в давнину добували червоний барвник для фарбування тканини ниток. Отже, я не зовсім помилялась. Місяць червень дійсно пов'язаний зі словом червоний. Отже, давайте запам'ятаємо. Червень – червоний. 7-й місяць – липень. Тут я знаю, бо моя бабуся дуже любить запах липи. Я пам'ятаю липові дерева у нашому рідному місті Бориспіль. Липа – це таке дерево. З його квітів заварюють чай. Липовий чай. Linden англійською. Чи пробували ви вже липовий чай? Він на смак трохи як мед з м'ятою. Дуже смачний чай. Отже, запам'ятаємо. Липа квітне у липні. 8-й місяць – серпень. Тут я теж доволі таки впевнена. Тут я не маю сумніву. Як ви помітили, кожен місяць має щось спільного з порою року та простим життям селянина на природі. Тож серп – це знаряддя праці. Він трохи схожий на півколечко місяця на небі або на літеру «С».
або на надкушений сир. Серп також можна побачити на прапорі СРСР. У серпні косять траву серпом, тому серп у серпні. 9-й місяць нашого календаря – вересень. 23 вересня моє день народження. Чому вересень називається вересень? Вересень походить від слова верес. Верес – це така квітка, яка починає квітнути у вересні. Вона має рожевий колір і дуже добре пахне. В транскрипції чи на Ютубі ви можете побачити фото. September – верес у вересні. 10-й місяць нашого календаря – жовтень. Ну, тут все просто, скажете ви. Це дійсно не складно. Адже жовтень – це як слово жовтий. Жовте сонце, наприклад. А листя на деревах в жовтні дійсно стають жовтими. Ага, бінго! Отже, давайте запам'ятаємо. October – жовтий жовтень. 11-й місяць нашого календаря – листопад. І тут, любі учні української мови, на вас чекає подарунок. Адже що може бути простіше, ніж ця асоціація? Листопад – листя падає. Для мене це логічно, що листя спочатку жовтіє в жовтні, а потім падає в листопаді. Пам'ятаєте про квітень і травень? Тут схожа логіка пір року. Отже, листя падає у листопаді. Ну і останній, 12-й місяць нашого календаря – грудень. Тут я не впевнена, тому скористаюся знову послугами оракла інтернета. Українська назва місяця пов'язана зі словом груда або грудка. У цей час зоряні поля замерзали та бралися грудками, що відзначало закінчення пори осіннього зябу. Грудка – це не куряча грудка. Це грудка землі. Твердий шматок землі. Замерзла грудка землі. Грудка у грудні. Ось і все. Дякую за увагу. Хочете перевірити, як добре ви запам'ятали? Особисто для патронів я створила квест. Там
ви можете перевірити свої знання. Посилання буде в описанні. А в якому місяці у вас день народження? Пишіть в коментарях.